Генпрокуратура розпочала кримінальне провадження проти судді Печерського райсуду Києва Світлани Волкової, яка відпустила з-під варти командира роти «Беркуту», підозрюваного у масових розстрілах на Майдані. Водночас в Україні розпочалась перевірка суддів, на яких є скарги. Нині на вивченні 900 справ, які в основному стосуються порушення прав активістів Майдану. Сьогодні на першому засіданні на розгляд винесли 7 служителів Феміди. Проте ніхто з них так і не прийшов. Врешті одну суддю виправдали, а у діях інших помітили порушення суддівської присяги і навіть зовсім абсурдні факти, розповідає Віталій Захаров. Правосуддя взялося за самих суддів. Розпочала роботу тимчасова комісія, що перевіряє служителів Феміда, які переслідували активістів Майдану. Скарг понад 900. Почали із 7 суддів, хоча вони на сьогоднішнє засідання не прийшли. Половина раптом захворіла, дехто у відпустці. А декому треба більше часу, аби ознайомитися з обвинуваченнями. Один із них – суддя Шевченківського райсуду Києва Дмитро Кравець, який вночі на швидкоруч забороняв майданівцям збиратися в КМДА. Причому ухвали просто копіював на ксероксі. Суддя того ж райсуду Києва Наталія Сіромашенко відібрала права водія в активістки автомайдану, яка ніколи їх не мала. Протокол склали працівники ДАІ, котрі виловлювали людей дорогою до Межигір'я. Воно смішно, звісно, коли ти не маєш водійського посвідчення, тобі пишуть, що здати посвідчення на 3 місяці. В суд мене не викликали, повістку я не отримала. Десятки активістів у Дніпропетровську на 2 місяці кидав за грати суддя Микола Бібік після акції протесту 26 січня. Докази надавали слідчі, яких немає в реєстрі слідчих, а суддя не стримувався від вульгарних коментарів. Коли один з підозрюваних намагався звернути увагу суду на те, що в нього перелом ноги, суддя в нього запитався, якщо б у вас був геморой, ви б також показали геморой? Там був як конвейер. Один заходить, інший виходить. Всі ухвали, вони всі аналогічні. Нічого нового нема. Тільки переписані фамілії кожної з затриманих особ. Підозрюють у порушенні суддівської присяги також служителів Феміди зі столичного окружного адмінсуду Богдана Саніна із апеляційного адмінсуду Ігоря Лічевецького та Володимира Мельничука, які систематично забороняли українцям збиратися на мирні акції протесту у центрі Києва. Натомість у діях судді Вікторії Македонської порушень не побачили. Інші провадження передадуть до Вищої ради юстиції, яка має вирішити, чи позбавляти їх суддівської мантії. Та найімовірніше це буде не скоро, адже сформувати новий склад ради не вдається. Процесами керують стовби чи діячі від правосуддя часів Януковича. Вони ще не впали і не здалися. Вони міцно тримають систему за горло. Віталій Захаров, Євген Зозуля, Факти ICTV.